понад 200 директорів з маркетингу та топ-менеджерів компаній із України, Білорусі, Азербайджану та навіть Канади. Усіх їх зібрала перша конференція із трейд-маркетингу «Big Trade Marketing Show». Що сьогодні приваблює покупця та як його залучити, розповіли організатори Trade Master Group спільно з компанією E-Consulting. Ми вже багато років організовуємо бізнес-тренінги по категорійному менеджменту, по трейд-маркетингу. Ми знаємо потребності трейд-маркетологів, директорів по маркетингу, производственних і торгових компаній, і ми вирішили зібрати їх вместе на одній площадці для того, щоб показати тренди, інновації будущего. Основні тенденції трейд-маркетингу, за словами фахівців, наразі пов'язані із гаджетами. Онлайн-продаж, сповіщення по імейлу або технічні пристрої в самих супермаркетах. І тут цікавим методом може бути і гейміфікація, коли клієнта до покупки залучають за допомогою гри. Наприклад, знайти знижку на полиці у деяких світових супермаркетах можна за допомогою їхніх спеціальних додатків для смартфонів. Є система, так називаємо proximity marketing, коли встановлює приложення торгової сети, система определяє по геопозиції местонахождение клиента. Если он в сети, она начинает с ним взаимодействовать. Она активирует, то есть предлагает активировать приложение, предлагает, например, активировать Bluetooth, да, и по этому Bluetooth там можно по полкам бегать, искать скидки. У сфері продажів варто передусім вивчити поведінку покупця, аби знати, що конкретно пропонувати кожному, радять експерти. А ще зробити ритейл більш комфортним та приємним. Наприклад, так, аби в магазині продукти можна було б не лише придбати, а ще й спробувати у власному ресторані всередині торгового залу. Люди починають приходити в магазин, на свидание, например. Боже мой, когда мы могли вообще подумать, что там пойдем, дорогая, да, там на свидание куда? В магазин, да, то есть не приходят, потому что там хорошая кухня, есть хорошая обстановка, да, хороший дизайн, есть место для общения. Это хороший тренд, это тоже европейский тренд. Аби побачити на власні очі передові європейські тенденції трейд-маркетингу, організатори презентували міні-супермаркет з інноваційними продуктами харчування з різних країн світу. І головна мета, додають у Trade Master Group, дати українським підприємцям ідеї, які є давно успішними на міжнародному ринку. А як наслідок і поліпшити національну економіку.